Вітаю вас! З вами я, Ярослава Бондар. І сьогодні ми будемо доповнювати свою реальність. В чому моя особливість як спікера? Я викладаю інформатику в позашкіллі. Чи задумувались ви коли-небудь, як працює позашкілля? Я, наприклад, зовсім не боюсь відкритих уроків. Чому? Тому що на кожному моєму занятті сидить мінімум 10 пар таких допитливих очей, строгості яких позаздрить будь-який перевіряючий. Я не знаю, звідки моїм дітям відомо, якими мають бути актуалізація опорних знань, мотивація вивчення нової теми і так далі. Але якщо я в чомусь із цього схиблю, то наступного разу вони просто не прийдуть. Мої діти талановиті, креативні, завзяті і ініціативні. І під їх тиском, в доброму розумінні цього слова, я мушу весь час придумувати щось нове в методиці викладання предмету. Я вишукую родзинки в самому змісті предмету. Благо, інформатика дає для цього широкі можливості. Для чого я це вам розповідаю? В педагогіці прийнято вважати, що все нове давно забуте старе. Так от сьогодні я познайомлю вас з таким трендом IT, що й ви впевнено зможете сказати своє нове слово і в методиці, і в змісті викладання будь-якого шкільного предмету. Як правило, коли говорять про IT, про інтернет-технології, інформаційні технології, чекають біля екранів вчителів інформатики, математики, фізики і хімії. А я сьогодні запрошую вчителів абсолютно всіх предметів. Якщо нас чують вчителі фізкультури, основ здоров'я, захисту вітчизни, залишайтесь з нами. Якщо нас дивляться вчителі початкових класів, бібліотекарі, позашкільники, вам теж буде цікаво. І, звичайно, залишайтесь з нами адміністрація шкіл, директори, завучі і методисти. Отже, доповнюємо свою реальність. Для цього треба добре розуміти, а що ж таке реальність. Прийнято вважати, що реальність – це все те, що може відбутися з нами насправді в усвідомленому стані. От як зрозуміти ось це насправді? Якщо одна людина щось бачить, це ще не означає, що це реальність. Якщо багато людей щось бачать одночасно, швидше за все це реальність. Але найкраще перевірити яким-небудь приладом, хоч би й фотоапаратом. Небагато є прихильників теорії про прибульців з космосу, особливо того, що вони ходять десь по землі і шукають з нами, землянами, контакт. А все чому? Тому що фотографії, які уфологи представляють як доказ своєї теорії, розмиті, нечіткі. Якщо я побачу, наприклад, яскраве зображення прибульця з космосу, я повірю в цю теорію. І таких, як я, буде багато. А що таке віртуальна реальність? Віртуальна реальність – це ілюзія реальності, створена за допомогою комп'ютерних систем, що забезпечують зорові, звукові та інші відчуття. Не одна мама казала своєму сину: «Вилізь ти вже з того комп'ютера, ти там як в окремому світі!» Або «Ти як вмикаєш свою комп'ютерну гру, то забуваєш про їжу і про сон, і до тебе не достукатися». Насправді, віртуальна реальність – це не тільки комп'ютерні ігри. Це й соціальні мережі, це й перегляд фільмів і багато інших комп'ютерних програм. Я не буду зараз зупинятися на питанні, віртуальна реальність – це добре чи погано. Сьогодні мене цікавить, за допомогою яких технічних пристроїв ми можемо цю реальність побачити. Звичайно, в першу чергу це персональний комп'ютер. Але крім того, це і камера на 360 градусів. Це дуже цікавий пристрій, який дає змогу відзняти таке відео, що потім
глядач, переглядаючи його, сам вибирає кут зору. І цей кут зору не нав'язує йому ні оператор, ні режисер відео. Таке відео хочеться переглядати ще раз і ще раз, тому що за один раз неможливо все побачити. Є окуляри віртуальної реальності. Вони ще називаються VR-окуляри. Це пристрій, який справді схожий на величезні окуляри. Зображення там формується для кожного ока окремо, але воно зміщене одне відносно одного. Таким чином отримуємо 3D-ефект. Як ви думаєте, в житті реальність і віртуальна реальність перетинаються? Уявімо собі такий випадок. Приходимо ми з роботи, хочемо відпочити і для цього відключитися від реальності. Пориньмо у віртуальну реальність. Ну, давайте переглянемо фільм. Наприклад, «Титанік». Якщо ми співпереживаємо героям фільму, то з часом ми відчуваємо страх і холод і вогкість і вже відчуваємо на своєму тілі краплі холодної води. Це у віртуальній реальності. А в кімнаті, на дивані, де ми зараз знаходимося, тепло, сухо і затишно. І якщо й можна десь втонути, то тільки в обіймах коханої людини. Ну, або в теплому пледі. Бачимо, що реальність і віртуальна реальність – це два паралельних світи. Вони навіть не дотикаються один до одного. Але якщо людина зусиллям волі накладе віртуальну реальність на якісь об'єкти або явища фізичного світу, то в місці цього перетину отримаємо надзвичайно цікаві ефекти. І називаються вони ефекти доповненої реальності. Англійською мовою доповнена реальність називається augmented reality. Через те і в українській мові є термін «аугментована реальність», але частіше кажуть «АР-технології». Що ж таке АР-технології? Перед тим, як провести вебінар з вами, я проводила майстер-клас з моїми розумними, обдарованими, завзятими, ініціативними дітьми. Щоб вони зрозуміли це поняття, спочатку я їм про нього розповідала. Потім ми переглядали відео. Потім, що було значно цікавіше, ми випробовували ефекти доповненої реальності на власних мобільних гаджетах, телефонах або планшетах. І останнім кроком нашого майстер-класу було створення власного ефекту доповненої реальності. Звичайно, після цих 4 кроків діти зрозуміли, що це таке. І ось коли заняття закінчилось, я їх запитую: «Діти, ви зрозуміли, що таке доповнена реальність?» «Так». «Ну і що ж це?» Тут така тиша, і один хлопчик задумався і сказав: «Ну, це реальність, тільки доповнена». І всі діти згодились, і ніхто не побачив ніякого комізму в цій ситуації. Але діти зрозуміли б і наукове визначення, наприклад, таке. Доповнена реальність – це накладання елементів віртуальної реальності на об'єкти фізичного світу. Або таке, як ви бачите на екрані. Доповнену реальність використовують в науці, в мистецтві, в рекламі. Тоді чому ж нам, педагогам, не використовувати її? Ми можемо побачити доповнену реальність через мобільні пристрої, через AR-окуляри і через AR-шоломи. Чому доповнена реальність не настільки поширена, як віртуальна реальність? Найдешевші VR-окуляри можна купити за 300 гривень. А AR-окуляри за 2-3 тисячі доларів. Мабуть, в цьому є одна з причин того, що ми ще так мало знаємо про ці чудові ефекти. Шановні педагоги, вас, мабуть, більшість таких перед екраном. Ви краще від мене знаєте, що процес навчання – процес двосторонній. Має бути не тільки лектор, вчитель, а й слухач, учень, і то активний учень.
Успіх сьогоднішнього вебінару великою мірою залежить від вас. Я вас дуже прошу, приготуйте ваші мобільні гаджети, телефони або планшети і встановіть на них безкоштовні програми 3D Artist та HPerevel. Щоб встановити ці програми на мобільний гаджет з операційною системою Android, вам потрібно буде зайти в систему Play Market. В кого операційна система iOS, зайдіть на App Store. Шановні глядачі, якщо вас лякають ці назви, ви можете просто зайти в інтернет і написати 3D Artist скачать. Якщо і це вас лякає, будь ласка, покличте до екранів молодших членів ваших сімей. Можна так, починаючи років з 10. Вони дуже швидко розбираються з мобільними гаджетами, адже сучасні діти – це Z-покоління, і логіку мобільних гаджетів вони розуміють з самого народження. Поки ви встановлюєте ці програми, переглянемо невеличке відео про те, як можна використовувати доповнену реальність в навчальному процесі. Хлопчику купили спеціальний мобільний додаток і до нього килимок з зображенням планет. Наводячи камеру мобільного гаджета на килимок, дитина ніби оживляє планети. Вони рухаються по своїм орбітам, обертаються навколо своєї осі і навколо Сонця. Можна вибрати якусь окрему планету. Я хотіла, щоб вебінар був максимально інформативним. Через те не всі відео і зображення в моїй презентації авторські. Деякі з них взяті з сайту «Шкільні уроки про нові технології». Посилання на нього буде в кінці презентації. Найпростішим видом доповненої реальності є штрих-коди. Штрих-коди в такому вигляді, як ми їх бачимо зараз, вибачте, QR-коди, придумали в Японії. Це не що інше, як двомірний штрих-код. При наведенні на QR-код, як правило, ми попадаємо в якийсь веб-ресурс. Для щитування QR-кодів з мобільних телефонів використовуємо програму QR-щитувач. Це безплатна програма, їх є декілька, і вони є на більшості телефонів зараз. Проблема може бути не у відсутності цих програм, а в іншому. Колись у нас був випадок, один вихованець захищав свій проект з інформатики, а інший вихованець його фотографував. І ось той інший вихованець каже: «Ярослава Степанівна, я не можу його сфотографувати». А річ в тому, що ззаду вихованця, який захищається, був постер. І на ньому інформація про його проект і QR-код, де можна цей проект скачати. Так от, фотограф наводить свій планшет, щоб сфотографувати, а в нього сама по собі спрацьовує програма щитувач QR-кодів. І тільки коли вихованець відійшов від постера, вдалося його сфотографувати. Що нам дає можливість працювати з QR-кодами? Чи знали ви, що QR-кодом можна закодувати будь-який текст? Мабуть, що знали, зараз багато про це говорять. Ми це можемо використати, наприклад, у створенні QR-квестів. Квести, пригоди, діти завжди це полюбляють, а особливо, коли вони ще з мобільними гаджетами. Ну, ви зараз скажете мені: «Добре, Ярослава, ти вчителька інформатики, тобі легко закодувати будь-який текст в QR-код». Щоб ви не думали, що це складно, давайте зараз зробимо це разом. Створювати QR-коди просто, а в освіті ще й корисно.
Щоб ви не казали, що ви не можете цього зробити, бо ви не вчитель інформатики. Давайте я покажу. В інтернеті пишемо генератор QR-кодів. Достатньо генератор QR. Вибираємо першу ліпшу програму, яка нам сподобається. Програма націлює нас на те, що треба створювати QR-код для якогось веб-ресурсу. Але ми з вами вже просунуті користувачі QR-кодів. Вибираємо текст, пишемо який-небудь текст, наприклад, що таке доповнена реальність. І клацаємо кнопочку створення QR-коду. Ви бачите, що QR-код змінився. Його можна зберегти, можна роздрукувати, і коли ваші діти за допомогою мобільного гаджета і програми щитувача QR-кодів наведуть камеру на цей QR-код, вони побачать той текст, який ви написали. Що треба ще передбачити в створенні QR-квестів? Що краще створювати не такі короткі запитання, які передбачають розгорнуту відповідь, а навпаки, треба було написати розгорнуте запитання, ну, наприклад, як називається технологія накладання віртуальної реальності на об'єкти або явища фізичного світу. І тоді відповідь була б коротка – доповнена реальність. Чому важливо, щоб відповіді були короткі? Мабуть, ваші діти будуть проходити цей квест або по цілому класу, або навіть по поверху чи крилу, ну, частині школи чи навчального закладу. І в них будуть якісь листочки, куди вони будуть вписувати відповіді. Ну, незручно буде їм вписувати довгі відповіді. Можна передбачити, що ці відповіді вони потім будуть вносити в якусь вправу в системі Lenin Apps, якщо ви вмієте нею користуватися. Тоді можна дати дітям відповідь не тільки, чи ви правильно, чи неправильно відповіли, а ще й посилання на корисний і цікавий веб-ресурс. Нехай діти отримують свої призи. Коли ми готуємо QR-квести, можна роздруковувати QR-коди на листки формату А4. Але якщо це робити в меншому приміщенні, то краще їх оформити якось гарніше. Ви бачите, що ми робили QR-коди у вигляді яблучок. Можна зробити у вигляді зірочок. Можна передбачити стрілочки, щоб видно було, який QR-код зчитувати першим, а який після нього. Ви можете подумати, що з QR-квестами справляються тільки такі розумні, талановиті, обдаровані діти, як у нас. Ні, насправді я спеціально дала фотографію, де QR-квест проходить не наші вихованці. У нас був день відкритих дверей в центральному парку міста, і всі бажаючі діти могли пройти QR-квест. До речі, він називався «Доповни свою реальність». Якщо QR-коди – це найпростіший вид доповненої реальності, то програма, яка першою голосно заявила про те, що доповнена реальність є, що це цікаво, що це об'єднує людей, це була програма Pokemon Go. Я не особливий любитель комп'ютерних ігор, але цю програму люблю і поважаю. Ми бачимо, що кілька людей одночасно наводять свої мобільні гаджети на перехрестя, які реально є порожнім. Але вони всі там щось бачать. В цій грі використано безмаркерну доповнену реальність. Що це означає? Коли ми говорили про QR-коди, то в якій би точці земної кулі ми б не наводили на них камеру мобільного гаджета, спрацьовувати ці QR-коди будуть однаково, аби лише в тій точці був інтернет. А в програмі Pokemon Go працюють не маркери, а спрацьовують GPS-маркери. Тобто доповнена реальність буде спрацьовувати тільки в певних географічних координатах. Це називається безмаркерна доповнена реальність або GPS-орієнтована доповнена реальність. Думаю, після сьогоднішнього вебінару ви відразу захочете поділитися отриманим досвідом зі своїми учнями.
Але робіть це обережно. Вони вже можуть бути обізнані з такою технологією. Річ в тому, що наші учні – активні користувачі соцмереж. А в таких мережах, як Instagram та Snapchat, є функція Stories. Це не що інше, як доповнена реальність. Дивіться самі. Надзвичайно цікавим може бути використання доповненої реальності в освіті. Зараз я познайомлю вас з роботою додатку Virtual Team. Він особливо допоможе при вивченні біології, медицини, анатомії. Ви бачите, що якщо встановити додаток Virtual Team на мобільні телефони, і якщо діти одягнуть футболки спеціальним узором, то за допомогою мобільних гаджетів, програми і цих футболок можна побачити внутрішню будову тіла. Причому дуже наочно, видно, як серце скорочується. Можна помандрувати всередині кровоносної судини, так ніби ви маленький лейкоцит або еритроцит. Ось ви якраз бачите цю подорож. Програма Virtual Tea дуже цікава, але вона не є безкоштовною. Якщо нас зараз бачать адміністратори шкіл, директори, методисти, заучі, і особливо, якщо в вашій школі використовується навчання за допомогою планшетів, подумайте про те, щоб закупити цю програму. Навчання з нею буде набагато цікавішим, захоплюючим і більш незабутнім, ніж звичайне. Ми на гуртку не вивчаємо ні медицини, ні біології, але нам захотілося випробувати хоча б безкоштовну версію цієї програми. Видно, що нам це вдалося. І крім того, що ми побачили і органи внутрішні, і помандрували всередині кровоносної судини, ми ще вимірювали свій пульс. Вивчайте про людське тіло в людському тілі, пропонує програма. Я не буду демонструвати зараз можливості, які ви бачили на відео. Покажу лише, як можна за допомогою цього додатка вимірювати пульс. Програма завантажується. Зараз вибираємо Continue і вибираємо кнопочку зі значком людського серця. Програма пропонує прикладіть палець до камери. Прикладаю. Причаще, занадто частий. І відразу видно відео, як б'ється моє серце. А ось тепер бачимо повідомлення. Наступного разу, коли ви зайдете в програму Virtual Tea, ваше серце буде битися саме з такою частотою. А тепер настав час випробувати роботу програми 3D Artist. Ви уже, мабуть, встановили цю програму на свої мобільні гаджети. Я її теж разом з вами запущу. Коли програма завантажується, класніть по значку зеленого фотоапарата. Ви побачите спеціальну рамочку. Наводимо її на зображення, яке ми зараз бачимо на моніторі. І що ж? Малюнок оживає.
Ви бачите уже не плоский малюнок, а 3D-модель. І що з'являється ще, крім самого динозаврика? Над ним літають кольорові метелики. Пропоную вашій увазі ще один малюнок. Тепер подивіться на цю хатку. В об'ємній 3D-моделі ви можете бачити навіть ті дві сторони будинку, яких немає на малюнку. А над будиночком – кольорова веселка. Ще один малюнок – машинка. Така машинка – це, мабуть, мрія будь-якого еколога. Тому що замість викидних газів у неї – мильні бульбашки. Думаю, вони значно менш шкідливіші, ніж ті гази, які ми вдихаємо зараз в містах. Насправді, цікавіше роздивлятися ці малюнки, попередньо їх розфарбувавши. Ці малюнки будуть в текстових матеріалах, що будуть доступні після вебінару. Якщо у вас є молодші члени родини, роздрукуйте їм ці малюнки, запропонуйте розфарбувати, а потім разом роздивіться за допомогою мобільного телефона і програми 3D Artist. Ось як працювали з програмою 3D Artist наші гуртківці. Вони спочатку малюнки розфарбовували. Розфарбовували навіть тати і дідусі, присутні на майстер-класі. Зараз в інтернеті точаться гострі дискусії, чи варто вводити мобільні гаджети в навчальний процес. Так, ну видно, що дітей уживають теж ці об'єкти. Що стосується, чи варто вводити мобільні телефони. Найбільшим аргументом проти є те, що не у всіх дітей є сучасні смартфони. Так, багато батьків стоять на таких позиціях, що телефон, мобільний телефон, має бути лише телефоном і вибирають дітям найпростіші моделі лише для зв'язку. Але якщо треба організувати роботу саме з смартфонами, з потужними мобільними гаджетами, я роблю це так. Кажу, діти, в кого сьогодні є мобільні телефони або планшети з можливістю під'єднання до інтернету? Підніміть руки. Приблизно половина групи піднімає руки. А тоді, звертаюся до іншої половини, ви виберіть собі члена в команду. І ніхто не буде другорядним в такій команді. Навпаки, дітям ще цікавіше працювати по парах. Відразу є з ким поділитися враженнями. Головне, коли педагог планує роботу з мобільними гаджетами, чітко уявляти собі, що ти хочеш донести до дітей і як ти маєш організувати цю роботу. Зараз ми бачимо, що це ефект в реальному часі. Адже коли рукою частково закрите зображення, видно і руку, і ефект доповненої реальності. Робота з мобільними гаджетами дуже здружує і об'єднує дітей. На відео ви бачите дітей з різних груп і різних вікових категорій. Але вони залюбки допомагають один одному і діляться враженнями. В кінці заняття дітям вдалося створити власні ефекти доповненої реальності. Ви теж це зробите. Це є основною метою сьогоднішнього вебінару. Ось це ефект, який дитина створила власноруч.
Коли ми будемо створювати ефекти доповненої реальності, важливо правильно вибрати зображення, на яке ми будемо створювати цей ефект. Воно має бути не мінливим, а таким, щоб ви в різних місцях могли дістати якусь емблемку, наприклад, і ваш ефект завжди спрацьовував. Програма 3D Artist дуже гарно ілюструє можливості доповненої реальності. Але вона не дає можливості самим їх створити. Значно більші можливості має програма HPRevel, колишня назва Aurasma. Хто ще не встановив її, встановіть зараз. Відразу попереджаю, програма HPRevel потужніша, а значить більша за розміром, а значить встановлюватись буде трошки довше, ніж 3D Artist. Крім того, врахуйте, що програма HPRevel попросить вас зареєструватися, вказати свій логін, пароль і електронну пошту. Зробіть це того варте. Що можна робити в програмі HPRevel? Ну, колись я на свій блокнот зробила ось такий ефект. Насправді він відбувається зі звуком, і ті, хто бачили, після цього ефекту просили взяти мій блокнот в руки, щоб переконатися, що з ним нічого не сталося. Ось цей блокнот, і він цілий, і всі записи у ньому збереглись. Щоб допомогти вам встановити програму HPRevel, я записала невеличке відео. Так, зараз збільшимо його. Тут показано, як з програми Play Market скачується додаток HPRevel. Я попереджала, що скачуватись він буде трошки довше. В цей час ви можете ознайомитися з інформаційними матеріалами, скріншотами, з текстовою інформацією, почитати, що нового з'явилося в цій версії. Ще трошки, і програма буде встановлена. Вона встановилась, відкриваємо її. І бачимо, що відразу програма просить нас зареєструватися. Вводимо електронну пошту. Пароль і логін. Ви запитаєте, для чого вказувати електронну пошту, логін та пароль? Насправді HPRevel дає нам можливість приєднатися до великого хмарного сервісу, адже всі ефекти доповненої реальності зберігаються десь там, на сервері HPRevel. Коли ми реєструємося в будь-якому хмарному сервісі, ми мусимо вказувати і пошту, і пароль, і логін. Тільки дуже часто ми забуваємо логін. Тут нам дуже важливо буде запам'ятати логін. По-перше, коли ви будете входити в цю програму на іншому гаджеті, вам доведеться вказати і логін, і пароль, і пошту. А по-друге, якщо ви захочете ділитися ефектами доповненої реальності, яку ви створили, вам треба буде дати друзям ваш логін. Так буде називатися ваш канал. Тому логін запам'ятайте при реєстрації, а ще краще запишіть. Не лякайтесь, що програма встановлення програми HPRevel, що встановлення програми HPRevel, а потім ще й реєстрація в ній на каналі займе якийсь час. Наступний раз цього робити не потрібно буде. І завантаження програми HPRevel займе у вас лічені секунди. Все залежатиме лише від швидкості інтернету. Щоб продемонструвати стандартні можливості програми HPRevel, було б добре зараз дістати 20-доларову купюру. Але в мене її немає. І ви, якщо захочете продемонструвати своїм учням, не кажіть дітям, хто не принесе завтра 20 доларів до школи, не поставлю оцінку за тему. Ні. Достатньо просто викликати зображення купюри на екран, можна з інтернету. Я сподіваюся, ви вже підключили програму HPRevel, ввели
пошту, логін, пароль. Тоді в головному вікні програми внизу є квадратик, рамочка. Клацніть по ній. І програма почне шукати, за що б їй зачепитися, яке зображення вона може перетворити в ефект доповненої реальності. 20-доларову купюру? Може. Хто полінувався або з якихось причин не встановив програму аж перевірив, для того я запускаю відео, щоб ви побачили. Мені здається, що зараз я з багатьох куточків України чую ось цей гімн Америки. І вслід за американськими патріотичними програмістами люди повторюють «God bless America!» «Боже, благослови Америку, землю інновацій!» Схожі ефекти можна побачити і на зображенні купюри 1 долар, і на 20 євро. На 20 євро вони зроблені так майстерно, що спрацюють навіть на 10 євро і на 50 євро. Я перевіряла. А зараз проілюструю ефекти доповненої реальності, які я створила. Спочатку на гральні карти. Одні з перших ефектів доповненої реальності, які я створювала, це ефекти на гральні карти. Раніше мені здавалося, що це здорово створити на них ефекти доповненої реальності. Мовляв, карти у всіх є, і кожен зможе вдома їх перевірити. Пізніше я зрозуміла, що це не дуже добра ідея. Адже зображення на картах дивиться як вгору, так і вниз. І невідомо на яку частину спрацює ефект. Інколи ефект з'являється догори ногами. Ось так я уявила собі чергову даму. Подивимось на хрестову даму. Ну, ось якраз ефект догори ногами. Ось такий у нас сучасний піковий король. Не король, а просто фокусник. Червоному королю замість меча я дала глобус. Нехай краще вчиться, аніж воює. На хрестового короля спрацьовує аура без звуку. Хто боїться скорпіонів і павуків, просьба відійти від екрану. Ось так я собі уявила пікову даму. Ефект без звуку. І, мабуть, найцікавіший ефект на бубнового туза. Для перегляду подальших ефектів
Підпишіться, будь ласка, на канали Ярослава2018 і LMCNTTU. Як ви вже здогадались, Ярослава2018 – це мій канал, а LMCNTTU – це канал нашого закладу – Луцького міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Як підписатись на канали? Невеличке відео. В програмі «Ашперівел» зверху є рядок «Діскаве аурас» – «Пошук аур». В ньому напишіть назву каналу, на який ви підписуєтесь. На відео це LMCNTTU, але ви спочатку підпишіться, будь ласка, на Ярослава2018. Ви побачите два значки з такою назвою Ярослава2018. Підписуйтесь на обидва. По кнопці «Follow», якщо ви клацнете, вона змінить колір сірої на синю, і там вже буде написано «Following». Це означає, що ви вже відстежуєте цей канал. Чому ж там є два значки? Я довго сама не могла зрозуміти, чому так. Виявляється, один значок для ефектів доповненої реальності, створених за допомогою мобільного гаджета, а інший – для ефектів, створених за допомогою персонального комп'ютера. Хоча й на комп'ютері я входжу під тим самим логіном і паролем із тією самою електронною поштою. Ну, але, як казали в фільмі «Джентльмени удачі», здадім обоїх, більше дадуть. Підписуйтесь на обидва значки Ярослава2018 і LMCNTTU. Якщо ви уже підписані на канал, ви можете перевірити аури, які спрацьовують на портрети луцького художника Руслана Чугая, Мольфар та Віктор Винник. Чому я створила ефекти на ці зображення? Мабуть, я починала тоді тільки знайомитись з доповненою реальністю, і мене справді вразили ці картини. Коли мене запросили на виставку картин, то хвилин за 15 до виходу я створила перший ефект на портрет Мольфар. Мені цікаво було, хто ж зображений на цьому портреті. Мольфар той Мольфар, але ж мусить в нього бути якийсь прототип. Порилась трошки в інтернеті і знайшла людину, з кого малювали цей портрет. Ним виявився теж художник Ярослав Ціко. Коли на виставці я підкликала і показала йому ефект, ми побачимо його трошки пізніше, він сказав мені: «О, то ви теж мольфарка?» З доповненою реальністю так. Хто зображений на другому портреті, я, мушу признатися до свого сорому, не знала. І лише на виставці картин познайомилася із творчістю фронтмена гурту «Мері» Віктора Винника. На нього я теж зробила ефект доповненої реальності. Прямо там, на виставці. Якщо навести мобільний гаджет на один портрет, бачимо фотографію. Наводимо на інший. Бачимо відео. Любительське відео, яке я записала прямо там, на виставці картин. Тільки не подумайте, що це найкращий твір у виконанні Віктора Винника. Краще подивіться в інтернеті його відеоролики на пісню «Меридіани», «Падала зоря», «Я з України» та інші. Повірте, у супроводі своєї групи він співає набагато гарніше. Що цікаво, що навіть на такій фотографії, де портрет Віктора Винника є лише частиною, ефект теж спрацює. На фотографії ми бачимо самого Віктора Винника, далі йде його портрет, а далі художник Руслан Чугай. Якщо навести мобільний гаджет на цю фотографію, ефект все одно спрацьовує. Зараз прийшов час познайомитися з деякою термінологією. Чому програма «Ашперівел» раніше називалася «Аурасмо»? Я це дуже добре розумію. Чи було у вас таке, що зустрічаєте ви якусь людину і відразу у вас зринають спогади? Можливо, це ваше перше кохання. А можливо, це людина, яка вам борг не віддає. Так само працює доповнена реальність. Зачепився мобільний гаджет, тобто його камера, за якесь зображення, і
спрацьовує якийсь інший ефект. Так от, зображення, на яке створено ефект доповненої реальності, називається тригер. Сам ефект доповненої реальності називається оверлей. Можна умовно сказати, що тригер плюс оверлей дорівнює аура. Ефекти доповненої реальності прийнято називати аурами. Давайте перевіримо аури, які створили наші гуртківці на веселих тварин. Додам ще тільки, що оверлеї бувають чотирьох типів – зображення, відео, аудіо і 3D-модель. В даному випадку будуть спрацьовувати аудіоефект. Тобто оверлей – це буде чисто звук. А зараз пропоную перевірити разом аудіоефекти, які створили мої вихованці, на зображення веселих тварин. Запускаю програму Ашпирівел, клацаю рамочку внизу. З одних їм відомих причин слон тут кукурікає, лев нявкає, але зате кінь і рже. Тепер аудіоефекти, які я створювала. Дехто каже, що сучасна молодь не така, як була колись, що вона не хоче працювати, вчитися і взагалі не знає, чого хоче. Я з цим категорично не згідна. Ще кажуть, що молодь не хоче слухати і не хоче знати класичну музику. Звичайно, не хоче, якщо ми будемо знайомити їх з нею так, як колись знайомили наш. Прийшли діти, сіли, послухали, встали, пішли і понесли ці знання протягом життя. Ні. Сучасне юне покоління – це покоління Z, і до них треба особливий підхід. А що, якщо знайомити їх з класичною музикою за допомогою мобільних додатків? Наприклад, ось так. Бачимо зображення композиторів. Упізнали, чия це музика? Так, це був Йоганн Себастьян Бах. Наводимо мобільний гаджет на іншу фотографію. І чуємо місячну сонату Бетховена. Наводимо мобільний гаджет на портрет третього композитора. Він в мене улюблений серед цих трьох. Так. Інколи варто перевернути гаджет. Впізнаєте казки Віденського лісу? Йоганна Штрауса. Впевнена, якщо діти так познайомляться з класичною музикою, вони будуть її любити і знати. Говорячи про великих композиторів, я не могла промовчати і про цього чоловіка. Стишу звук на мобільному телефоні. І поговоримо трошки про цього композитора. Я люблю вмикати музику на заняттях. Після цієї композиції я запитую дітей: як ви думаєте, це класична музика чи сучасна? Діти кажуть: звичайно, класична. Я згодна з ними в тому, що це класика. А потім запитую: а як ви думаєте, коли написана ця музика? Хтось каже 15 століття, хтось 16. Ні, кажу діти, цю музику написав наш з вами сучасник.
Він композитор і музикознавець, герой України, народний артист України, лауреат премії імені Шевченка, кандидат мистецтвознавства, співголова спілки композиторів України, художній керівник Київської опери, внучатий небіж Соломії Крушельницької. Це Мирослав Скорик. А зараз створимо власний ефект доповненої реальності. Всі ми з вами більшість лівші. Через те нам зручно в лівій руці тримати телефон. У нас включена програма Ашпирівел. Зараз я її включу. І тоді правою рукою в правому верхньому кутку клацаємо по значку плюсик. Бачите? У вас з'являється можливість прямо зараз зробити фотографії. Ми встановили програму Ашпирівел на вашому мобільному додатку. Відкриємо її і створимо власний ефект доповненої реальності. Ви бачите тут тригери, на які я створювала свого часу ефекти. Вибираємо плюсик. Фотографуємо який-небудь фрагмент. А далі вибираємо оверлей. Ну, наприклад, я хочу вибрати оверлей рослину. Beanstalk. Select. Ви бачите, що ефект відбувається навіть зі звуком. Коли ви створювали ефект, ви вже побачили, що програма Ашпирівел дає цілу галерею 3D-моделей. Річ в тому, що, як на мене, оверлей у вигляді 3D-моделі найцікавіший. Але проблема полягає в тому, що мало хто вміє робити 3D-моделі. Тим більше Ашпирівел ставить свої вимоги для 3D-моделей. Вони мають бути створені в певному розширенні і збережені в певному форматі. Через те ця галерея є дуже хорошим помічником. Тепер створимо ефект доповненої реальності трошки іншим способом. Почнемо знову ж таки з плюсика і зробимо фотографію. Можете зробити фотографію будь-чого, що у вас є під рукою. Але бажано, щоб це було якесь стаціонарне зображення. Щоб завтра, післязавтра, коли ви захочете перевірити ефект, це зображення було у вас під руками. Дуже добре працюють різні рекламні матеріали. Можна взяти частину обкладинки вашого улюбленого журналу. Коли зробимо фотографію, я думаю, ви це робите зараз. Далі виберіть, будь ласка, не library, а device, тобто ваш мобільний гаджет. Вибираємо кнопку Upload. І ви ще можете вибрати камера або галерея. Якщо ви виберете галерею, це ви будете вибирати між фото і відео, які вже є на вашому мобільному гаджеті. Те, що ви фотографували або знімали раніше. Пропоную вам зараз вибрати камеру і вживу сфотографувати якесь відео. Я сподіваюся, що лишу у вас добру згадку. Хочете, можете зняти те, як я зараз розказую. Підтвердіть свою дію, і ваш ефект готовий. По замовчуванню ви створюєте приватний ефект доповненої реальності. Це значить, що якщо ви навіть поділитеся своїм каналом з друзями, вони його не зможуть бачити. Так що не бійтеся, перші ефекти створюйте кілька разів. Не завжди вони вийдуть вдалими.
Майстерність приходить від практики. А зараз дозвольте продемонструвати вам газету нашого закладу, щоб ви змогли побачити ефект, ну хоча б на першій фотографії сторінці, вам треба підписатись на канал LM CNTTU. Пам'ятаєте, як це робиться? В рядочку Discover Aura пишемо LM CNTTU, заходимо в перший значок LM CNTTU, клацаємо на сірій кнопці Follow, і вона стає синьою кнопкою Following. Так само робимо і з другою кнопочкою LM CNTTU. Наш центр традиційно випускав газету, яка називалася «Центрові новини». Коли ми з учнями доповнили її ефектами доповненої реальності, це стали живі центрові новини. Пропоную вам їх переглянути. Наші центрові новини, хоч і живі, і схожі на газети на кшталт тих, що були в епопеї про Гаррі Поттера, але вони не кусаються і не є небезпечними. При наведенні мобільного гаджету на першу фотографію ми бачимо невеличкий відеофрагмент. Хто захоче побачити фрагмент повністю, а він триває 15 хвилин, для того є відеопосилання, завантаживши яке, ми можемо дивитися фільм далі. І вже не обов'язково тримати мобільний гаджет, наведений на фотографію. На другій сторінці є фотографія, як наш вихованець нагороджується на конкурсі iTalent. А навівши мобільний гаджет, ми можемо побачити, за що саме він нагороджується. Тут відео його захисту. Хто знає, може сказати, що це не на iTalent. Так, справді, це Даниїл уже пізніше захищав цей проект. Ну, яке відео мали, таке й використали. Навівши мобільний гаджет на фотографію з нагородження в конкурсі «Безпека дитини», ми можемо побачити ціле слайд-шоу з інших фотографій з цієї ж події. Слайд-шоу – це GIF-малюнок, зроблений в онлайн-режимі безкоштовною програмою. Так само і фотогалерея з конкурсу «Екософт». Фотогалерея з підсумкової лінійки. Якщо ви вже впевнені в своїй майстерності по створенню ефектів доповненої реальності, ви можете робити ці ефекти публічними. Зайдіть в програму Aspirival, виберіть ефект доповненої реальності, який вам подобається, клацніть по ньому, виберіть кнопочку «Edit» і поміняйте властивості. Нехай це буде не приватна аура, а публічна. Тема доповненої реальності досить сучасна і актуальна і цікава, але літератури по ній досить мало. Ви можете ознайомитися з джерелами. І на завершення нашого вебінару я хочу вам побажати: доповнюйте свою реальність лише приємними і корисними моментами. А в роботі з AR-технологіями нехай результати перевершать очікування.